ну, скажімо так, чітко і безкомпромісно злочинна окупаційна влада обрала об'єктом для репресій політичних і жорстоких саме наших братів і сестер кримських татар, українських кримських татар, хочу на цьому наголосити. Це відбувається не сьогодні, це відбувається протягом усіх вже 7 років окупації українського півострова російськими збройними силами і російськими спецслужбами. І беззаперечно сьогодні вкотре і вкотре потрібно кричати, я наголошую, кричати до усього цивілізованого світу щодо кардинальних посилення санкцій проти Російської Федерації, а також проти персонально тих покидьків, представників окупаційної влади, які особисто відповідальні за ці ганебні, нелюдські, незаконні і, зрештою, нелюдські дії по відношенню до корінного населення українського Криму. І я думаю, що сподіваюся, принаймні, що і така реакція незабаром від усього цивілізованого світу, від усього міжнародного суспільства відбудеться. Я дякую за підтримку, пане Зоряне. Зорян